зараз можуть бути свої алюзії. Завчора Соні мені дали. Відносно яйця. Тут є Шахтар з Донецька. Тут є ракета Дніпропетровська. Алюзії з яйцем починалися від яйця райця, як я говорив, від Кащея Безсмертного, сила якого в яйці, від писанок, які тисячоліттями від трипільської культури йдуть, символіка йде до нашого часу. З другого боку, чомусь останні декілька років яйце асоціюється з певним владним персонажем. І просто обурення, мені здається, що в цьому обуренні підтримує мене громадянин, будь-який громадянин України, неважно звідки він, що влада має триматися в руках народу, а не представників інших держав. Зрештою, мені байдуже, чи за яйця нашого президента тримає Москва чи Брюссель. Вашингтон чи Пекін. Я цього не хочу. Зображені найбільш типові, найбільш впізнавані елементи з усіх регіонів України. Львів і Херсонес в Таврії, в Криму, Тарасова гора і Дніпропетровська ракета, Запорізький козак і Київський Михайлівський собор. А чому це яйце має бути на Майдані? Це уособлення цього бажання тримати владу в руках, тут, на Майдані. Друге готуйте, друге яйце. Друге є. Яйце. Я думаю, що...